автоматы, это 25-33, для выдачи лотерейных билетов, что переданы на сберегание того САКС, суд вважает необходимым по вимогу за належностью. 481 лотерейный билет, лотерейные билеты, что находятся в мотках в кількості 25 мотків та гроші в сумі 2 935 90 копійок, передані під зберігальну списку директору фонду без промісту бажання на сьогодні повернути фонду. Мобільний телефон марки Nokia, сумівний номер 351-92-90-58-54-52-57, передані під зберігальну списку директору фонду без промісту бажання на сьогодні повернути фонду. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду міста Києва через Святошинський районний суд міста Києва шляхом подачі апеляції протягом 30 днів з дня його проголошення, а обвинувачений, який перебуває під вартою в той же срок, з дня отриманого вироку. Вирок набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законну силу після прийняття рішення судом апеляційної інстанції. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Обвинуваченому та прокурору копія вироку вручається негайно після його проголошення. Учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні, копія судового рішення надсилається не пізніше наступного дня після його ухвалення суддям. Чи зрозуміло учасникам даного кримінального провадження вирок, зміст вироку, а також термінний порядок цієї скарги? Всім зрозуміло? Також суд роз'яснює учасникам даного кримінального провадження їхнє право ознайомитись із журналом судового засідання та подати на нього зауваження в разі неправильності або неправильності. Також вакцин суд вам роз'яснює, приймаючи до уваги, що ви перебуваєте під вартою, міри запобіжного заходу тримання під вартою вам обраного в межах розгляду іншого кримінального провадження, то якщо ви бажаєте, що буде присутній при розгляді апеляції в межах даного кримінального провадження, для того, щоб вас доставили в приміщення поліційного суду міста Києва для розгляду апеляції, вам необхідно звернутися відповідною заявою до апеляційного суду міста Києва про бажання бути присутнім при розгляді апеляції. Судове засідання закінчено. Копія вироку зараз буде вручена.